Вітаю всіх прихильників спорту. Програма «Відкрито про спорт» на каналі «Відкритий». У нас сьогодні в гостях директор комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву номер 6 Дніпровської міської ради, виконавчий директор Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Степанович Король. Вітаю, Григорій Степанович. Традиційне запитання, як починався ваш шлях у великий спорт, ймовірно, як у всіх, з дитячого спорту, якими видами займалися? Да, це було досить давно. Я виріс в селі, і спочатку, як всі діти того часу, займався футболом, хокеєм, в зимний час катався на лижах. А потім поступив до Дніпропетровського монтажного технікуму і на другому курсі почав займатися боротьбою самбо. Мій тренер, я до сих пір з ним спілкуюсь, Іванішин В'ячеслав Олександрович. І так помаленьку з того часу я почав займатися самбо. А розкажіть, будь ласка, от які у вас досягнення у спорті? Через якраз той час була створена Федерація дзюдо Радянського Союзу і почав розвиватись такий вид, як дзюдо. Я почав після самбо почав займатися дзюдо. І за 3 роки, коли служив в армії, виконав норматив майстра спорту. У мене не було досить високих результатів, але локальні успіхи були. Я там перемагав в деяких сутичках і чемпіонів Радянського Союзу, там посеред юнаків, ну і так далі. Норматив майстра спорту з дзюдо, так? Так, норматив майстра спорту з дзюдо. А коли взагалі прийшло розуміння того, що спорт – це ваше, це сенс вашого життя? Це теж дещо така, як випадковість. Тобто спочатку я закінчив монтажний технікум, пішов до армії, повернувся з армії, почав працювати на одному із підприємств нашого міста. От, а один із моїх друзів поступав в Дніпровський інститут фізичної культури і загітував мене. Я не збирався стати там тренером, чи педагогом, чи вчителем, але тим не менш я поступив, а він, до речі, не поступив. І закінчивши його, я думаю, що я зробив правильний вибір. До речі, зараз ви працюєте в СДЮШОР номер 6. До цієї спортивної школи працювали в якихось спортивних закладах? Керівником. Або тренером? Так. Я працював спочатку в спортивному клубі «Монтажник», потім було це ДЮСШ «Монтажник», досить велику кількість часу. І у мене там були чемпіони України, призери Радянського Союзу, майстри спорту. От, тобто я не випадкова людина. А як потрапили у ДЮСШОР номер 6? В 2014 році так вийшло, що директор цієї школи Тетяна Біляєва виїхала з нашої країни, от, і вакансія залишилась, і мені запропонували очолити цю школу. Ваші головні обов'язки як директора СДЮШОР номер 6? Як ви це бачите? Основні обов'язки – це створити належні умови тренерсько-викладацькому і тренерсько-викладацькому складу і спортсмена. Я би сказав, мені дуже подобається вислів одного академіка Капіци, який сказав, задача керівників – не мішати хорошим людям працювати. Тобто, якщо ти не мішаєш, а ще й допомагаєш, то, я думаю, ти виконуєш цю свою функцію. До речі, ви також є тренером. Тобто, самі знаєте, що треба для тренера, які умови. А що треба взагалі робити, щоб бути хорошим тренером? Щоб бути хорошим тренером, перше, потрібно любити дітей, а друге – любити свою професію. Ну і, безумовно, в ній розвиватися, і, я думаю, тоді прийде успіх. Давайте поговоримо про проблеми. Які є проблеми у роботі спортивної школи?
Ну, робота спортивної школи у нас, може, це дещо не торкається моєї школи, тому це перше, що я хотів сказати, це кадри. Кадри, я думаю, що ви зі мною будете згодні, що зараз тренерсько-викладацький склад дещо старіє, да? Це закономірний процес, і притік молодих кадрів, він дещо не такий, як нам би хотілося, тому що зарплати невеликі, клопоту багато. От, це одна з проблем. Інша проблема – це матеріально-технічна база. Я думаю, що це майже всі школи нашого міста, вони потерпають від відсутності належної матеріально-технічної бази, яка би відповідала вимогам нинішнього часу. От. Також, я думаю, що є ще проблеми недофінансування. Це і на учбово-спортивну роботу, і на інші напрямки роботи. Це, якщо коротко, то десь такі проблеми існують. Ймовірно, ці ж проблеми стосуються і взагалі українського спорту, чи є інші теж проблеми? Я думаю, що є. І в українському спорті дуже багато проблем. Я думаю, одна із них – це те, що, мабуть, не вистачає у самого вищого керівної ланки, не вистачає професіоналізму. Крім того, я думаю, у нас дуже слабка інфраструктура. Тобто ті, хто люди, які виїжджають за кордон і бачать, яких в спортивних залах, спортивних спорудах проходять змагання, то можна сказати, що ми дуже відстали. Тобто ми залишились, може, навіть не в 20 столітті, а десь трошки далі. Що потрібно зробити, щоб вивести український спорт на новий рівень? Що потрібно зробити в першу чергу от зараз? Я думаю, що, на мою думку, тут треба виділити декілька таких блоків. Перше, це я вже сказав, інфраструктура. Друга – це ті ж самі кадри. Третя, я би сказав, щоб було у нас чітке розуміння, що ми хочемо. Одне направлення – це спорт вищих досягнень, інше направлення – це масовий спорт, це здоров'я дітей, підлітків і населення. От для цього потрібно, ну, якщо брати за наше місто, то у нас немає ні одного із спортивної споруди, яка б відповідала нинішнім вимогам, щоб в ній можна було проводити великі змагання там міжнародного рівня. Навіть у нас чемпіонати країни проходять в душних залах, де глядачам нема ніяких зручностей, де спортсменам нема де навіть підготуватися, розім'ятися. Тобто, я думаю, що повинен бути хоча б один, а краще декілька залів таких мультиприспособлених для різних видів спорту. Це теж проблема. Крім того, повинна бути чітка програма, як для спорту вищих досягнень, якщо ми хочемо презентувати свою країну на міжнародній арені через спорт, то для цього потрібно виділяти і увагу, і кошти, і законодавчо. Ми ж знаємо, що зараз лежить у Верховній Раді закон про меценатство, який так і не прийняла минула Верховна Рада. І що буде, коли він попаде в Верховну Раду, в нинішню Верховну Раду, нинішнього скликання, ніхто цього не знає. От. А те, що меценати, багаті люди, їх є достатня кількість, які готові робити якісь вклади в спорт, і їм багато не треба, якісь преференції по митному і налоговому законам. І я думаю, десь упоминати їхні фамілії, я думаю, вони будуть з великим задоволенням вкладувати гроші в спорт.
До речі, говорячи про інфраструктуру, не кожна спортивна школа має достатньо свою інфраструктуру навіть для тренувального процесу. Взагалі тренування в багатьох школах проходять у спортивних залах середньоосвітніх, загально середньоосвітніх шкіл, які були побудовані ще у радянські часи, так? Тобто нових залів майже ніхто не будував, навіть у міста Дніпро немає свого комунального залу для змагань, для так. тренувань також школи не мають. Там ютяться в маленьких спорудах, а ми ще бажаємо, щоб наш спорт здобував, наші спортсмени здобували олімпійські медалі, медалі чемпіонатів світу, так чи ні? Так, я з вами абсолютно згоден, тому що є різні завдання виконують спортсмени, і в маленьких залах є неможливо відпрацьовувати якісь тактичні завдання, якщо це не відповідає тим вимогам, які вони під час змагань основних. В СДЮШУР номер 6 культивуються фехтування і дзюдо, різні види спорту. Що потрібно для розвитку цих видів спорту? У нас два види спорту – дзюдо і фехтування. Я думаю, що якщо говорити про дзюдо, то у нас все більш-менш непогано, завдяки тому, що зараз є декілька клубів, є заінтересованість деяких меценатів, то це і Михайло Анатолійович Кашляк, і спортивний клуб «Тайфу дзюдо», і спортивний клуб «Дзюдо 80». Тобто вони своєю участю допомагають розвитку цього виду спорту. Якщо говорити про фехтування, то в них деяких був спад, але їх не так багато. Але останній час у нас в школі відбирається, по-перше, і тренерський склад омолодився, з'явилися молоді спеціалісти, які прийшли своїми ідеями, своїм запалом. І заслужені всі теж працюють, вони в одному напрямку. І я думаю, що фехтування через деякий час знову буде про себе говорити. Я маю на увазі молодих спортсменів. Спортсмени СДЮШУР номер 6 мають великі успіхи і досягнення. Є у вас бажання, мрія, щоб хтось із вихованців закладу став олімпійським чемпіоном? Безумовно, незважаючи на те, у нас є такий спортсмен, наш вихованець, це Богдан Нікішин. Незважаючи на те, що він вже давненько вийшов із стін нашої школи, але ми слідкуємо за його кар'єрою, ми надаємо допомогу деяку. От, і я дуже щиро бажаю йому успіху на Олімпійських іграх. Я думаю, що він своїм трудом, своїм багаторічною працею заслужив цього. Якщо говорити про дзюдо, то у нас деякий був теж спад. А зараз у нас багато молодих перспективних спортсменів, які показують себе на європейській, міжнародній арені. І я думаю, безумовно, в цю Олімпіаду 2020 року вони не попадуть, а на наступну я маю таку надію. От наступне запитання. До речі, хто з вихованців СДЮШУР номер 6 має шанси потрапити на Олімпійські ігри 2020 року у Токіо? Я вже сказав, що фехтування – це, безумовно, Нікішин. Дзюдо навряд чи, тому що йде зараз відбір, і практично у нас молоді спортсмени, вони не приймають участі у відборі в збірну команду для того, щоб… Федір Панько. Федір Панько – це досить перспективний спортсмен. Але я думаю, керівництво збірної України не зробило ставку на нього, і він дещо важка вага. Там спортсмени більш пізніше показують більш високі великі результати, і я думаю, що його час ще прийде. А досвідчені спортсмени, мабуть, вже хтось закінчив активні виступи, так?
наприклад, от Блошенко. Так, да. Ну, він не наш вихованець, хоча працює тісно з нами. От він закінчив і зараз очолює збірну, старший тренер збірної України. Ваша робота на посаді директора школи, мабуть, синхронно пов'язана з тими функціями, які ви виконуєте у якості виконавчого директора обласної федерації дзюдо, так? Да. Що можете сказати взагалі про команду федерації дзюдо Дніпропетровської області? Як працює злагоджено команда федерації? Ну, федерація дзюдо Дніпропетровської області, цю федерацію очолює, нашу федерацію очолює Михайло Анатолійович Кошляк. Це людина великої енергії, великої волі, і він об'єднує і акумулює всі наші свої ідеї, і ми всі разом їх втілюємо в життя. Ще в команду входять, безумовно, всі ведучі тренери Дніпропетровської області, входить директор спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Оксана Володимирівна Віленко. Нам також допомагає фонд «Міроздання», Міжнародний фонд «Міроздання», який очолює Денис Колєсніков. От. І також ще зараз гарна робота є і на периферійних, так, якщо можна так виразитися, це Кам'янська федерація дзюдо, добре працює Нікопольська, де її очолює Задорожний Володимир. Дуже добре працюють Синельниковому в Кривому Розі. І я думаю, що наша велика команда під керівництвом Михайла Анатолійовича Кошляка робить правильні і добрі речі. До речі, федерація займається розвитком. Я особисто знаємо зі змаганнями, які проводяться. Це дитяча ліга, це студентська ліга. От взагалі розкажіть, будь ласка, про змагання, як у вас проходить відбор у дзюдо з самого початку, там, з якого віку. І, може, нас дивляться батьки когось з дітей, бажають привезти малечу або на дзюдо, або на фехтування. От розкажіть, куди можна приходити? Да, я вже сказав, що у нас є майже у всіх великих містах нашої області. Там вони по місту, якщо йде репортажна область, то вони там розберуться. А в Дніпропетровську, крім двох спортивних шкіл, це номер 6, яку я очолюю, і «Динамо», у нас ще є обласна спортивна школа на Мазепи 34. Вона працює лише рік, але в даний час їх там дітей порядка 200 вже займається. Також набираємо дітей офіційно, це з 6 років. Як такого відбору нема, відбір вже проходить туди далі, через деякий час. Окрім дзюдо і фехтування, яким видам спорту ви особисто приділяєте ще увагу, які трансляції дивитеся? Ну, я приділяю увагу, я дуже люблю футбол, сам граю, хоча б один раз на тиждень граю в футбол. Теж займаюся дзюдо і, можливо, навіть буду виступати серед ветеранів. А дивлюсь трансляції, мене інтересує майже всі види спорту. Я сліджу майже за всіма там чемпіонатами Європи і світу, і по гандболу, баскетбол, футбол. Навіть ще знаю, що проходить чемпіонат Європи серед стрибків у воду в Києві, так що я інтересуюсь всіми видами спорту. І наприкінці програми ваші побажання діючим спортсменам, а також тим юнакам, які роблять у спорті перші кроки. Я хочу побажати спортсменам, щоб вони мріяли, трудились, і тоді їхні мрії обов'язково справдяться. Тим, хто тільки на початку шляху, і яким би талановитими вони не були, їм не казали, що вони талановиті, вони повинні запам'ятати формулу: 1% таланту, 99% труда.
Дякую. Праці, пробачте. Дякую за те, що прийшли на програму, дякую за щирі відповіді. І на завершення програми традиційне побажання – займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення.